Івано-Франківські студенти-медики, котрі залишились без опіки батьків, зможуть за потреби скористатися безкоштовним лікуванням. Оплату проведе страхова компанія, з якою ректорат вузу уклав відповідну угоду. Це ще один крок до їхньої реабілітації, їхнього захисту соціального. Проект медичного страхування «Сучасний студент» в медуніверситеті реалізують другий рік поспіль. Цього року удвічі зросла кількість студентів, котрі отримали страхові поліси, а також сума покриття лікування. Много років давали, але, на щастя, не повезло його використати. Тобто, просто зробили гарний жест, дякую. Зручно, наприклад, з кожним може статися нещастям. І коли ти, наприклад, не маєш коштів, чи як, можеш використати страхівку. Поліс покриває вартість обстежень, медикаментозне забезпечення, лікування, а також передбачає страхування від нещасних випадків. До кожної програми надається перелік захворювань, які підлягають оплаті. До кожного полісу є розписана страхова сума, яку, тобто, кожна дитина може використати 6 тисяч гривень протягом року на лікування. Контролювати процес лікування буде лікар-координатор, який є в кожній лікарні. Тетяна Лугіна, Андрій Українець. Новини на Вежі.